Тепло в будинках, закладах бюджетної сфери та соціальної інфраструктури Чернігова поки не відключатимуть. Нагадаємо, опалювальний сезон у місті мав би закінчитися 31 березня за умови середньодобової температури повітря – від 8 градусів тепла і вище. Але останні три дні спостерігаються нічні морози і прогнози синоптики обіцяють холодну погоду найближчими днями. Як повідомив очільник акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго» Олексій Щербина, теплоносій подаватиметься відповідно до температури навколишнього повітря. Тобто це температура теплоносія дещо нижче, ніж в зимовий період, для того, щоб і зекономити енергоресурси, і для того, щоб плата за опалення була мінімальна. Навіть деякі котельні будуть в дневний час будуть зупинятися для того, щоб не перерозходувати. Але все ж таки ми повинні забезпечити комфортні умови перебування мешканців в своїх квартирах та дотримувати всіх нормативних документів. Окрім цього, 30 березня Кабмін продовжив дію постанови номер 812, якою на теплопостачальників покладено спеціальні обов'язки щодо забезпечення теплом населення і бюджетних установ. А також було прийнято рішення про ліміти на газ. ТЕЦ і ОТКЕ заключили нові договори. Відтак, теплогенеруючі підприємства забезпечені паливом і продовжать постачати тепло споживачам.